До Андріївської церкви повернулася картина Платона Бориспольця «Проповідь апостола Андрія», яку забрали на реставрацію. 2 роки тому полотно вперше в історії зняли зі стіни, аби відновити. Досвідчені реставратори місяцями трудилися над живописним полотном у 15 квадратних метрів. І ось цього року оновлене зображення повернули до храму. А Платон Бориспольець справді був у Парижі, де сотворив картину, яка є основною темою сьогоднішньої розмови, яка повернулася після реставрації. 150 років цю роботу не реставрували, її дарували цей храм на 100-річчя його. А ми на дворі вже маємо 250-ту річницю, 2 роки тому відсвяткували. І вона повернулася від реставрації. Це прекрасний привід поговорити про український контекст Києва. Картина була написана у 1847 році в Парижі Платоном Бориспольцем. Вона була представлена у конкурсній програмі Паризької академії мистецтва, але через національний колорит її відхилили. 20 років зображення апостола Андрія зберігалося в автора, а у 1867 році картину подарували Андріївській церкві. День, в який з'явилася ця картина в Андріївській церкві, це 19 серпня 1867 року, коли з ініціативи видатного паломника та писемника Андрія Миколайовича Муравйова відбувалися урочистості з нагоди 100-річного ювілею з дня освячення храма апостола Андрія Первозванного. Тобто це подарунок на 100-ту річницю Андріївській церкви. Подарунок на її день народження. З того часу картина 150 років незмінно прикрашала церкву. На ній зображено сцену проповіді апостола Андрія скіфам. Згідно з літописами, ця подія відбулася на горі, де зараз височіє Андріївська церква. Серед багатьох персонажів на полотні можна побачити чоловіка з вусами на коні. Вважається, що це образ Тараса Шевченка. Чи дійсно це так, достаменно невідомо. Однак картину повернули до церкви напередодні 205-ї річниці від дня народження Кобзаря. А ще Платон Бориспольець був давнім другом Шевченка. Разом вони навчалися в Петербурзькій академії мистецтв. Шевченко згадує позитивно і населений пункт, де народився Платон Бориспольець, і його батька згадує. І, власне, в щоденнику в 58-му році згадує, що він, зокрема, серед інших побачив і його іскреннього і давнього друга. Нагадаємо, що з 2009 року проводяться реставраційні роботи самої церкви. Тоді непримітна тріщина буквально розколола Андріївський храм навпіл. Втім, реставратори це виправили. Вже оновили фасад будівлі, відремонтували дах, відновили кафедру для проповідей та відкрили оглядовий майданчик. Наразі реставрують іконостас. Згідно планів, реставрація Андріївської церкви триватиме до кінця цього року. Тобто в наступному році вона вже завершена. Чи будуть проводити богослужіння, наразі невідомо. Ймовірно, щоб зберегти творіння архітектора Рестреллі, церква залишиться тільки музейним комплексом. Розаліна Богданович, Укрінформ.